У нас, наприклад, є чотири випадки з початку 2023 року. Вони не можуть зареєструвати кримінальне, не хочуть, не можуть, не здатні зареєструвати кримінальне провадження про те, що люди вчетверо втекли. Ми вже 5, напевно, чи 7 нагадувань надіслали і скарг, а візи нині там. Тобто, при такому відношенні до своїх обов'язків складно очікувати, що вони дійсно здатні приймати незалежні, незаангажовані рішення стосовно саме дій на фронті, тому що навіть за цей весь час у нас жоден працівник ДБР не приїздив. Допустимо, я не чув, що були десь поряд там з передовою. І, в принципі, така ж сама ситуація із ВСП. Це дуже велика рідкість про те, що вони завітали сюди. А і саме існування мала би бути ця військова служба правопорядку, мала би бути зовсім інакшою, тобто з процесуальними повноваженнями, щоб могли дійсно безпосередньо в районах ведення бойових дій проводити там слідчі дії. Але, на жаль, в них таких повноважень нема. Законопроект про військову поліцію десь знаходиться глибоко, далеко там в Верховній Раді і не приймається. І тому маємо таку ситуацію, що фактично на передовій нікому розслідувати ці ті чи інші ситуації, коли ми маємо повідомлення про велику кількість втрат, які мають ознаки таких, що не мали би бути. Але повторюю, що дійсно без втрат, на жаль, війна ця не відбудеться. І військова прокуратура колись була, а зараз її немає, так? Так. Органи військової юстиції, так дійсно, вони мали би бути і існувати, і працювати наповну. На сьогоднішній день є військова прокуратура, управління, відділи там, в Генеральній прокуратурі і, відповідно, спеціалізовані прокуратури цивільні в територіальні. Відповідно, в території оперативних командувань. Але це не військові, і в них обмежені повноваження, і по їхній роботі також не видно, що вони дійсно хочуть і бажають здійснювати належний нагляд за тим самим Державним бюро розслідувань. Мені таке враження складається, тому що скарги теж пише в прокуратуру, що відреагуйте, ДБР не працює. Немає жодної реакції, вони просто пересилають скарги і ніяк на це не реагують, на жаль. Ну це ж не сприяє ефективності, мені здається, навіть нашого війська, бо ну це демотивує. Ну це ж просто демотивує. Тому люди і не хочуть мобілізуватися. Я правильно почула, що тільки ДБР, це виключно його парафія, займатися такими теоретично військовими злочинами командирів, які не шкодують солдатів. Так, це парафія ДБР і підпільні саме військові злочини. От єдине, що якщо є корупційні і корупційні, які високопосадовці військові або значні суми, то тоді це стає підслідністю Національного антикорупційного бюро. А так, якщо це вузько саме військові злочини, то це підслідність ДБР.